Цей проект проводиться вперше. Його ініціювала словацька сторона, а саме кафедра собору Святого Миколая у місті Прешов. Перша частина проекту є оправа конкатедрали, а друга частина є культурне зближування народів України і Словакії, головне діти. Зустрічали гостей за кордону з музикою і танцями. Народний колектив «Кірниченька» підготував спеціальну програму. Музикальні розваги, конкурси, панда, мавпа, ігри, відпочинки, купання. Якась служить нам погода, так що в нас, я надіюся, що буде в нас дуже-дуже гарна розважальна програма. Самі ж діти кажуть, що не проти дружити зі своїми однолітками зі Словаччини. Тим більше, якщо буде можливість невдовзі відвідати Прешов. Планую поїхати в Словаччину подружитися зі словаками. До речі, відвідини Словаччини українськими дітьми передбачені проектом. Приблизительно в октябрі. В октябрі. І буде теж такий програм, виступлення, спортивні які заняття, дискотеки. Така інтеграція, щоб було чим ближче всім в Європу. Проєкт розрахований на 2 дні і передбачає розважальну, танці, співи, дискотеку і спортивну програму, футбольні та волейбольні змагання, в ході яких діти матимуть змогу познайомитися і встановити дружні зв'язки.